Добре, брати. Some of you have been coming here a long time and some of you have been here only once or twice. Дехто з вас вже давно сюди їздять. Дехто лише раз чи два були. It's going to be difficult for you if you're just a new brother here. Вам буде важкувати, якщо ви новий брат. Several of you in the fall time or in the winter time you were able to help a man to be born again. Взимку декілька з вас змогли допомогти чоловікам народитися згори. So then the question is what you're going to do with him. Виникає питання, що ж з ним робити? If you ask one of our older pastors, якщо спитати одного з наших пасторів, який вже постарше, ну, за винятком Павла Івановича. They will say, well, you just have to sit there. Ну, хай сидить собі. And eventually he will die. Врешті-решт помре, піде в небо. Okay. Many pastors don't even understand. Багато пасторів навіть не розуміють. That the brother who is born again already has heaven in his body. Вже має небо в своєму тілі. The Holy Spirit is already in him. Дух Святий вже живе в ньому. You don't wait till you die. Не треба чекати, поки помреш. But what you going to do with him? Але що ж з ним робити? Okay. And one of the biggest mistakes we make here. Одна з найбільших помилок, яку ми робимо тут. Everything in America is good. В Америці все добре. Everything in America is good. В Америці все добре. Everything in America is good. В Америці все добре. That's where we want to get our information from. Звідти йде наша інформація. Ну, Біблія не плохоє. Біблія штука непогана. А це второе качество. Америка перше качество. Но вона вже другий сорт. А Америка оце перший сорт. And in America, в Америці, you've been a person to the Lord. Там ти завоював людину для Господа. They say, oh, we got one, yeah. Один попався. Forget about the rest. Забудь про решту. In America, it's individualized. В Америці воно індивідуалізовано. And when you read the Bible, а коли Біблію читаєш, and when you hear about how God is blessing in China, in India, in many other places, it's because they don't do what they do in America. Там тому це відбувається, що вони не роблять так, як в Америці. Salvation is a family happening. Спасіння – це подія сімейна. And that's why the Bible said that the children of a believing wife or believing husband, чоловіка, чи they have special grace, мають особливу special благо, милость так, from God. Особливу милість Божу. Okay? And in other places we read specifically about whole households coming to Christ. Що цілі сімейства приходять до Христа. So that's the very first thing. Це сама перша річ. So I'm so glad you received Jesus Christ. Я такий радий, що ти прийняв Ісуса Христа. A week later, how is it going for you? Як у тебе справи? Oh, I already read the whole Gospel of Matthew. Вже перечитав повністю Євангелію від Матвія. Okay. Do you think you can now share it with your wife? Окей. Як ти думаєш, ти дружині своїй зараз можеш розповісти про це? And usually we don't do that, we don't ask that. А зазвичай ми того не робимо. Ми не питаємо людей про це. But it happened in Vinica. А в Вінниці сталося так. A brother got, or a man, he got born again the beginning of April. Чоловік народився згори, на початку квітня. And nobody helped him and he didn't know what to do. Йому ніхто не допомагав. Він сам не знав, що робити. But he was excited about Jesus. Але в такому захваті від Ісуса. And he said, honey, guess what? Що каже? Would you like to have it? Дорогенька. А ти не хочеш його? Yeah. I want what you have. Я хочу мати те, що у тебе є. See, that's the first thing we need to do. Саме перше, що нам треба. Okay. Help the man, that the born again man, чоловіку. Immediately, народженому згори чоловіку. Одразу ж, за один тиждень. Завоювати свою дружину, like дочку, that. Сина, okay. Брата, когось із родичів. And after that, після цього, they should be helping you to start a new church. Вони мають допомогти вам заснувати нову церкву. Lena will give you a picture. Лена роздасть картиночки. It's a Russian on one side, Ukrainian on the other. З одного боку російською, з другого українською. Okay. As to what should be happening. Що має відбуватися? There are some brothers who are doing that. Є деякі брати, які це роблять. Like brother Denis. Як брат Денис. Okay. But there are some brothers.
Але є брати. Maybe not here because most of you are really good brothers. Бо більшістю своєю ви дійсно гарні брати. Some brothers. Але є деякі брати, who are trying to plant the church alone. Які намагаються заснувати церкву самотужки. They have some people that are not believers. Є люди невіруючі. There are some people who have become believers. Є люди, які стали віруючими. And they don't know what to do with them. А вони не знають, що з ними робити. But they're going to plant the church. Але вони збираються заснувати церкву. Ivan, do we have this on the screen? Did she ask you to put it on the screen or not? No, I don't see it on the list here. Mm-hmm. No, I don't see it on the screen. Okay. Andre, maybe you can help us. As of today. Okay. We start with the column, the round circle on the right-hand side of the paper. Дивимося з правого боку. У вас там є колоночка написана. New believers. І у вас коло наверху. Новонавернений. This should have happened in November, December. Це мало стати у листопаді місяці, грудні, січні. And if you're going to start a church in April, May, June, і якщо у квітні, травні, червні ви збираєтеся заснувати церкву, з ним треба щось робити. And what needs to happen to them? І що має з ними статися? Okay, we see here the word основи. Бачите слово ствердження основи. Okay, so you need to teach them something, you need to help them, you треба need to make them grow. Треба йому допомогти, треба його зрощувати. Okay, Andre, give somebody the microphone and let them read those 6 points there, please. Так, у нас ці 6 пунктів прочитає. One brother can read it in Russian and then one in Ukrainian. Правого боку колони. Ага. 6 пунктів. Основи. Перший. Христос понад усе. Другий. Перебування у Слові. Третій. Молитва. Четверта. Любов до ближніх. П'ята. Принесення плоду. І шоста. Послух. Дякуємо. А тепер брат Платон прочитає уже одеською мовою. Російською. Ну, одеською. Можна зробити. Сфера розвитку. Перший пункт. Основні убеждення. Друге. Необхідні для служення навики. Третье – характер, четвертое – руководство семьей, и пятый пункт – различие сторон жизни. Ні-ні-ні, братико, те ж саме основи, та сама колоночка просто російською. Вибачте, я з'явив усе, значить. The basics. Да, основи. Христос превыше всего. Второе – пребывание в слове. Третье – молитва. Четвертое – любовь к ближнему. П'яте – принесення плода. І шесте – послушання. О, okay. Бачите, варто було справа усіх. Now, here comes the question. Some of you have been using OHG, maybe. Виникає питання. Можливо, хтось із вас користувався курсом OHG? Some of you have been using Discovery Bible Method. Хто з вас використовував метод біблійних відкриттів? So, raise your hand if you're actually doing the basics with some men. Підійміть руку, якщо ви насправді оці основи проходите з кимсь із людей зараз. Якщо ви оці основи з кимсь із людей проходите, підійміть руку. 5, 6. Okay. If you raise your hand, stand up please and then I'll pray for you. Руку, станьте, будь ласка. Я помолюся за вас. The rest of you sit down. Решта сидять. Okay, so I'm just going to pray for я буду молитися за тих 6-7 brothers, 6 чи 7 братів, who are growing new believers, які зрощують новонавернених. Okay, after lunch we're going to see more about після обіду ми будемо бачити більше того, що відбувається. Okay. Heavenly Father, Отче Небесний, we thank you, ми дякуємо that тобі the process of за те, що процес життя is that the mothers teach their children. Щоб матері вчать дітей своїх, або батьки вчать дітей своїх. Animals help their little ones to grow. Тварини теж допомагають своїм малюкам зростати. Animals give wisdom to their babies. Тварини передають мудрість своїм малюкам. And our brothers have spiritual sons. І наші брати мають своїх духовних синів. Maybe spiritual daughters. Можливо, духовних дочок. And I pray that you will give them wisdom to these spiritual children. Щодо своїх духовних дітей. I pray, Lord, that maybe they've been doing this for a month, maybe можливо, вони це роблять місяць, два. That these new people, нехай ці
молоді, нові люди розвинуть вогонь у своєму черві. Спочатку для Ісуса Христа. Я конкретно хочу подякувати за свідчення Андрія, яким він поділився в цей ранок. Новонавернені, які стоять на своїх ногах, тому що на першому місці Ісус Христос. Господь, я хочу зараз думати на другому пункті. Ці новонавернені мають розвинути бажання до Твого Слова. Не тому, що наші брати вчать чи штовхають, а тому, що вони насолоджуються, читаючи Слово Боже. Господь Ісус, Ти знаєш, що ці новонавернені, вони багато років говорили з дияволом, а тепер у них є можливість говорити з Тобою. Благослови їх, коли вони будуть молитися. Господь Ісус, Ти знаєш, що новонаверненим треба любляче спілкування. Допоможи нашим братам. Їх у нас семеро. Даруй їм знайти інших віруючих, щоб разом мати спілкування. Насолоджуватися Ісусом. Зростати, будучи дітьми Божими. Господь, я дякую Тобі за приношення плоду. Old people don't bear fruit. Старі люди плоду не несуть. Teenagers do. Підлітки приносять плід. These new believers. Ці новонавернені should be teenagers. Мають стати такими підлітками. Becoming teenagers. Бути ними. They should begin to bear spiritual fruit. Вони мають почати приносити духовний плід. They should bring spiritual fruit. Вони мають почати приносити духовний плід для наших сімох братів. Lord, help these new believers to discover special ways how they can be obedient. Цим новонаверненим відкрити для себе нові шляхи, як вони можуть коритися Духу Святого, як вони можуть коритися силі Духа Святого для того, щоб бути благословенням для інших людей. Ми посвячуємо наших братів ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дякую, брати. Щиро дякую. So this is what church planting is all about. В цьому суть організації нової церкви. If you're going to plant a church, якщо ви збираєтесь організувати церкву, you have about 5 months, у вас місяців 5, to have people born again, щоб люди народилися згори. And if in 5 months almost nobody is born again, якщо за 5 місяців майже ніхто не народився згори, you're not planting a new church. Ви не організовуєте нової церкви. Maybe you have lots of wonderful fun doing spiritual work. Може, ви гарно веселитеся, займаєтеся духовною роботою. Maybe somebody is sending you money. Може, хтось гроші вам надсилає, але церкву ви не організовуєте. And once you have several people born again, а коли у вас буде декілька людей, які народяться згори, подивіться на розклад, подивіться на схему. You take a new Christian, сказано, a new believer, виберете новонаверненого. І з ним стверджуєте основи. І тоді він стає новозавітним учнем. Він стає послідувачем. Хто такий послідувач? Ти гарний брат, іди сюди. You are the boss. Ти начальник. You grab me. Ухопив мене. And you pull me along. І тягнеш з собою. Okay. Walk over there and pull me. Іди туди і тягни мене за собою. Okay. За шкірки возьму. Am I a New Testament disciple? Чи є я новозавітним учнем? No. No, I'm not a New Testament disciple. Я не є новозавітним учнем. Okay. So, now you are the leader. Тепер ти лідер. And I want to be a New Testament disciple. А я хочу бути новозавітним учнем. Okay, so you go ahead. Іди вперед. The difference is, thank you. Дякую. The difference is, в чому різниця? I want to do it myself. Я сам хочу це робити. That's a disciple. Оце учень. Okay. Peter was following Jesus. Петро ходив за Ісусом. Jesus said, throw your net over there. Ісус сказав, кидай туди свою сітку.
Peter says, Jesus, pardon me. Петро каже: Ісусе, ти вибачай. That's kind of stupid. Це нерозумно. I've been fishing all night and we didn't catch anything. Я цілу ніч ловив рибу. Ми геть нічого не And I'm an expert. А я спец. I have a big business. У мене великий бізнес. I have employees. На мене люди працюють. I know what I'm doing. Я знаю, що я роблю. But. Але ж. Because you said so. Оскільки ти так сказав. I'm going to do it. Я зроблю це. That's a New Testament disciple. Оце новозавітний учень. His mind is changed. Його розум міняється. His will is changed. Його воля міняється. He no longer wants to do the rotten things from his former life. Він вже не хоче робити ті негодні речі з свого минулого життя. He is looking forward to something new, Він вже something better. Він шукає чогось нового, кращого. Він хоче брати участь. Okay. That's a New Testament disciple. Оце новозавітний учень. Okay. And then something else needs to happen. А потім ще щось має статися. Okay, because if you're going to have a church, оскільки якщо у вас буде церква. So now he's, if God has blessed you this way. Якщо Бог вас благословив таким чином. In the fall time you have people born again. В осені у вас будуть люди, які народилися згори. So you maybe have already New Testament disciples. І ось у когось є вже новозавітний учень. And in the fall time. А в осені You want to have your church grow. Осені хочеться, щоб вже і церква зростала. And you know you can't do it alone. І знаєте ви, що самі не потягнете цього. So you need to have some helpers. Треба помічники. And listen. Послухайте. Some of these new believers, you know, they're kind of stupid. Дехто з таких новонавернених, вони не дуже розумні. And they can't do it nearly as good as you can. І вони можуть так само робити, як і ви. But they have Enthusiasm! Але в них є ентузіазм! Первий любов! Первий любов! Давайте! Тож біть віруючи! Давайте! Скажіть! До свидання, сатан! They have first love! У них є перша любов. У вас тоже було, наверное, 30 лет назад. До свидания. Brothers are making a remark that it is not right to say good by Satan. It's forever. Okay, goodbye forever. Okay. Прощавай навіки. So now the next step needs to take place. І зараз новий крок треба. Okay. Between now and the fall time. Між сьогоденням і осінню. As a group. Як група. Or maybe individually. Або можливо індивідуально. You need to equip. Вам доведеться Special developmental areas in the lives of these new disciples. Цих новонавернених учнів в особливих сферах їхнього життя. They want to. Вони хочуть цього. Maybe they don't know how yet. Але можливо не знають, як це зробити. Maybe they discover new gifts. Можливо, відкрили для себе нові якісь дари. In the first church where I was a pastor. А в першій церкві, там де я ніс пасторське служіння, а в другій церкві. There was an old lady. Там була старушечка. A pensioner, and she was playing the piano. Пенсіонерка, вона грала на піаніно. She didn't know anything about music. Вона в музиці геть нічого не розбиралася. But she wanted to play for Jesus. Але вона хотіла грати для Ісуса. But she was a young person. Молода людина. She simply knelt down. Стала на коліна. Said Jesus. І сказала: I want to play for you. Ісусе, я хочу грати для тебе. Would you give me the gift? Дай мені дар. To play for you. Щоб я грала для тебе. And there it was. І воно з'явилось. She couldn't play any worldly songs. Світські пісні вона не могла грати. She couldn't read music. Вона ноти не могла читати. But every hymn in the hymn book she could play. Але будь-який гімн у збірнику вона могла грати для церкви. God does these things. Бог такі речі робить. Okay, so have somebody read this category developmental areas in Russian and Ukrainian. Сфери розвитку. Будемо читати сфери розвитку. О, там мікрофон. Платон, прочитайте, будь ласка, ще раз. Ви так гарно їх читали. Це вже ліва колоночка. Сфери розвитку. Перше. Основні убеждення. Необходимые для служения навыки, это второе. Третье – характер. Третье – руководство семьей,
И пятое – различие сторон жизни. Различные стороны жизни. Прекрасно. Дякую. Який сюди входять? Чи це буде пояснення? Буде пояснення. Сфери розвитку. Основні переконання, перше, друге, навички, необхідні для служіння, третє, характер, четверте, керівництво сім'єю, п'яте, різні сторони життя. Окей, дякуємо. Окей, let's look at these in a little bit of detail. Давайте більш детально це розглянемо. Basic convictions. Основні переконання. We've had some wonderful testimonies. У нас були чудові свідчення. In Poltava, in Chernigov, і у Полтаві, і у Чернігові, в інших місцях. Of unbelieving men, коли невіруючі чоловіки already wanted to help do events. Вже хотіли допомагати, займатися благовістям. They understood the basic thing of the Christian life. Вони зрозуміли основну річ у християнському житті. Is not to go to heaven alone. Це означає не піти у небо самому. Well, we have one lady here. У нас тут є одна жіночка. So I'll ask her a question. Я от її спитаю. Lilia, do you want to go to heaven alone? Lilia, ви лише самі хочете у небо піти? No, she doesn't want to go alone. Ні, вона не хоче сама піти. That's a natural thing. Це природна річ. As soon as we are born again, як тільки ми народилися згори, we would like a child or a spouse ми хочемо, щоб дитина чи подружжя, хтось разом з нами пішов and enjoy Jesus. І насолоджувався Ісусом. So doing evangelism, займатися благовістям, я думаю, у вас гарно виходить. Okay. Bringing men back to the street, повертати чоловіків на вулицю. Хай працюють з іншими чоловіками. The basic idea. Основна ідея. I don't want to go alone. Я не хочу туди сам. When I was a young man, коли я був молодим чоловіком, I prayed, maybe I made a commitment, something like that. Я молився, можливо, зобов'язав себе. Heavenly Father, Отче Небесний, in my life, в моєму житті, minimally, every year I want one person to go to heaven through my life. Мінімум, кожного року я хочу, щоб одна людина йшла в небо через моє життя. That's what I want to give to God. Це те, що я хочу дати Богу. And I think that's a basic thing. Я думаю, це основна річ. Do you have children? У вас діти є? Oh, you have one? Okay. Одна дитина. Okay. That's a normal thing. Це нормальна річ. When you get married, коли ви побралися, we had a Christian friend. Майже 11 років тому. 11 years ago. Oh, wow, 11 years ago. Okay. Майже 11 років тому. We had a Christian friend and they got married. Друг християнин є. Вони коли побралися, вони прийняли рішення. It's a terrible, evil world. Цей світ жахливий, він злий. So we will never have children. У нас ніколи не буде дітей. So I know what they did, they never had children. Я не знаю, що вони робили, але дітей у них не було. So how are they going to reach the next generation? І як же вони збираються досягнути наступного покоління? How are they going to produce food for Jesus Christ? Як вони будуть приносити плід для Ісуса Христа? How are they going to have, you know, a church or there's just the two of them? Як вони може бути церква? Їх тільки двоє, вони помруть. Так ми починаємося, так ми і закінчилися. That's not a normal thing. Це не є нормою. Young people get married because they want to have a family. Тому що вони хочуть мати сім'ю. Okay, let's look at number two. Подивимося другий пункт. Ministry skills. Навички необхідні для служіння. Навички необхідні для служіння. Я чув одну божевільну історію про чоловіка, який був наркодилером. Never worked a day in his life. Ні дня у своєму житті не працював. His wife was what you call these these topless dancers or ballet dancers or something. Його дружина була танцювальницею, то як вони танцюють, топлес в барах. He got saved. І він отримав спасіння. And now is he going to sell drugs?
І тепер що він? Наркотою буде торгувати? No, of course. Звичайно, ні. So he has to do something else. Треба чимось іншим займатися. So he needs to have a resume. Тобто йому треба резюме. Да? He needs to have a resume to show what he треба can do. Резюме підготувати, показати, що він може робити. So he asks the pastor to make a resume. Він питає пастора, каже: "Підготуйте для мене резюме". What would you write in a resume like that? Ну, от що в такому резюме можна написати? And this is good for you for this afternoon. Це, до речі, вам може пригодитися на сьогодні. Because this is how you need to think about the man. Так треба думати про чоловіка, якого ти зустрінеш на вулиці. The pastor wrote. Пастор написав. This is a hard-working man. Це працьовитий чоловік. He is willing to work late in the evening. Він любить працювати пізно ввечері. Okay. He is good at selling things. В нього гарно получається продавати. Okay. He knows how to motivate other people. Він знає, як змотивувати інших людей. And he wrote a whole resume. Він ціле резюме йому написав. And it was all true. І все правда. Now we are 25 years later. Пройшло 25 років. This man and his wife. Цей чоловік разом з дружиною. They helped 500 people. Допоміг 500 людям народитися з гори. Це в нашій країні. Is it here in our country? Yeah, no, this is in my son's church in America. Ні, це в церкві мого сина в Америці. But you were using part of that church, maybe. Але ви частину стратегії цієї церкви використовуєте. Do you have the app, my version, or what is it called? YouVersion. YouVersion. У тебе є біблійний додаток, YouVersion називається. Це вже буде. No? I got one. Okay. Okay, you have it. Okay. Well, it's in Ukraine, it's in every language of the world. Він українською, він кожною мовою світу вже доступний. My son is working there now. Мій син зараз там працює. They have 450 million people using subscribers. That. Yeah. 450 мільйонів підписників використовують use цю програму. Цей додаток для мобільного телефону. YouVersion так і називається. YouVersion. YouVersion. Ні, може Іван Хайлесі. YouVersion. Ваня надрукує, видно буде. All right, we'll go on. Okay. So ministry skills. Навички для служіння. Навички необхідні для служіння. This man didn't know anything about Jesus. Цей чоловік про Ісуса нічого не знав. So he did as good as he could for the devil. І старався наскільки міг для диявола. Sell drugs. Торгував наркотиками. Well, when he got saved. А коли він спасся? His gifts. Його дари присвячені для використання Ісуса Христова, для вічності. Okay. Now we come to number three, character. І ми переходимо до третього пункту – характер. This man and his wife now they have 8 children. У цього чоловіка і його дружини разом зараз 8 дітей. So they're raising up a next generation. Вони зрощують наступне покоління, щоб служити Ісусу Христу. Okay. I just heard a sad story of a sister. Я щойно почув одну сумну історію про сестру. She was grown up in a Baptist school here in Ukraine. Яка виросла тут у баптистській школі в Україні. As a child, she was in that Baptist school for 8 years. Будучи дитиною, вона 8 років вчилася в цій баптистській школі. Потім стала викладачкою тут у Києві. And she habitually came late. І вона за звичкою своєю запізнювалася. Very late to work. Дуже запізнювалася на роботу. And eventually she quit. Врешті-решт вона кинула роботу. Because she said, I'm not honest. Тому що вона сказала, я нечесно ставлюся до учнів. Here is a lady. Ось вам жіночка, that grew up in a Christian school. Яка виросла у християнській школі. And what did she not learn? І чому вона не навчилася? The fruit of the spirit. Плід духа. Is self-control. Самоконтроль. And she didn't learn. Вона цьому не навчилася. That's why you need to train these people. Ось чому людей треба вчити. Людьми треба працювати. And you don't have 10 years. І немає у вас на це 10 років. Okay. You think you need 10 years before that lady can learn self-control? Ви думаєте, треба 10 років, поки ця жіночка навчиться тому, що таке самоконтроль? She won't never have it. Та вона ніколи цього не засвоїть. So if you're going to train people, отже, about character, якщо ви збираєтеся навчити людей в плані їхнього характеру, you have June, у вас є July, липень,
August. Серпень. And in September they better start helping you. А у вересні вони вже мають почати допомагати вам. Then we look at number four. Четвертий пункт. Family leadership. Family leadership. Керівництво сім'єю. До речі, YouVersion на екрані. Okay, here is it. Yeah, YouVersion. Це так, між іншим. Okay, so that's how you get that. Інформація подана на правах реклами. And they have Bible readings in every possible language. Там Біблію можна читати будь-якою мовою. They have devotions. Є матеріали для молитовного часу. Okay, and they have additional information. Додаткова інформація є. Okay. And they I forget how many thousands of people use it every month. Я вже забув, скільки тисяч людей кожного місяця його використовують. Не знаю, чи 50 тисяч людей кожного місяця використовують. Щось так. But anyway, that's not important. Це не важливо. We're talking about ministry skills, about character development. Ми говоримо про навички для служіння, розвиток характеру, керівництво сім'єю. Blessed Andrei, he was just sharing with me a little bit this morning. Благословенний Андрій, він мені в цей ранок дещо розповів. In our small village now. Він сказав, в нашому маленькому селі. He's been there for 5 years and it's been a struggle. Там 5 років живе, було нелегко. And now ladies are coming to his wife. І тепер жінки приходять до його дружини. And saying, you have such a wonderful, кажуть, peaceful family. У вас така чудова сім'я, мирна сім'я. That's what I want to have. Це те, чого я хочу. See, it took time. It бачите, takes time to see it. Треба час. It takes час, time to experience щоб побачити. It. To see it, час, then щоб you пережити. It, then you become honest. Потім стати чесним. They have it and I don't. У них є, в мене немає. And next comes. І наступне. Well, if they have it. Ну, якщо в них є. I kind of would like to have it. І я хотів би таке мати. So family leadership is very, very керівництво сім'єю дуже, дуже важливо. Дуже важливо, щоб це розвивало. And there are life issues. Далі. Life issues. Вже okay. Життєві питання. Okay. That may involve choosing a new job. Це може включати в себе і вибор нової роботи. It may even involve moving. І переїзд може. Okay. For instance, the one experience we have in Ukraine here. Наприклад, один із тих варіантів досвіду, які у нас є тут, в Україні, це з братами, які вийшли з реп-центру. In a number of rep centers, у багатьох реп-центрах, брати, коли вони year and a half, закінчують час перебування, там 6 місяців, рік, півтора року, they need to make a choice. Їм треба тоді зробити they need вибір. To leave. Треба їхати. Some make a choice. І хтось вибирає to go back to their own village. Повернутися в своє село. And some make a choice to go live in another place. Жити в іншому місці. Which ones do you think is going to be successful? Як ви думаєте, хто буде успішний? В іншому місці. Another place. Exactly. Точно. The ones that go back to their own village, в своє село. To their own friends. До своїх власних друзів. To their old lifestyle. До старого образу життя. Все залишається так само. Pretty soon. І дуже скоро. Problems start again. Знову виникають проблеми. Okay. So life issues that you need to deal with. Питання життя, з якими доведеться розбиратися. And what's going to be the result? Який буде результат? The result in September will be new testament laborers. Результат буде такий. Новозавітні працівники. You say, okay, it's September. Ви скажете, добре. Вже вересень. Maybe you can bring some friends, get some friends together, and then you can go to that village over there and do some evangelism. Може ти зможеш зібрати друзів, поїхати в те село і там займатися благовістям? And he says, а він скаже тобі, I've already organized that. Я це вже організував. I've already done. Вже зробив. See, that's a New Testament disciple. Оце вам новозавітний учень, новозавітний працівник. Peter and the others were disciples Петро, following Jesus. І інші люди, вони були учнями дослідували за Ісусом. Так у нас ось гарний Ісус. And I want to be a little nasty to Jesus. Я хочу трошки негарно поставити себе Ісуса. Following Jesus. Ось, ідуть за Ісусом. And they said, all right, Jesus, we don't need you кажуть, anymore. Ладно, Ісусе, ти нам вже більше не потрібний. Hang on the cross, ти там, go to heaven. Іди собі там, okay. На хресті виси чи в небо, іди куди хочеш. I am an apostle. А я ж тепер апостол.
I have my own initiative. У мене своя ініціатива є. I'm not following. Я вже не йду слідом. Я веду тепер. That's what you're looking for, right? Ти ж цього чекаєш, правильно? Brothers who are going to take responsibility. Братів, які візьмуть на себе відповідальність. And who are going to do things and who are going to lead other men. Які будуть це робити, поведуть за собою інших чоловіків. And who are going to say, Денис? Які скажуть. Я вже дьявол. Денис, я це вже зробив. See? Do you understand what we're talking about? Розумієте, про що ми говоримо? Without this, you can't build a new church. Без цього нової церкви не збудуєш. You have a club of people sitting down every Sunday morning. Буде у вас клуб людей, які збираються, сидять в неділю, кожну неділю. But unless you follow this process, але якщо не слідувати цьому процесу, and it may take 3 months, it may take 6 months, it may take a year. Може 3 місяці, може 6 місяців, може цілий рік у вас піде. But my brothers, listen closely. Брати мої, послухайте уважно. If in 1 year's time, якщо за рік, you haven't got some of these men to become New Testament workers, дехто з цих чоловіків у вас не стануть новозамітними працівниками, you need to do something else. Треба щось робити інше. Or you need to find some other men. Або шукати інших чоловіків. Because if they're not doing it in 1 year, they're not going to do it in 2 years. За один рік вони не почнуть працювати, за 2 роки не будуть, і за 3 не стануть працювати. We have so much false teaching. Well, у нас стільки фальшивого вчення. Ой, треба терплячим ми будемо, можеш пізніше. Study another Bible course. Коли вони ще один біблійний курс пройдуть. Bible college. Вони відучаться в біблійному коледжі. No. Та ні. It needs to happen while they're still new believers. Це має статися, поки вони ще новонавернені. Поки в них ще є перша любов до Ісуса. How many of you were married? Хто з вас одружені? Підніміть руку. Хто з вас одружені? Підніміть руку. Okay, now if you're honest, I know if you want to be honest. Якщо чесно, не знаю, чесно чи не чесно ви поведетеся. Or maybe your brain is not working. That's може, правда, мозок не працює, ну це теж можливо. After your wedding, от після весілля. How long was it before you had your first argument? Скільки часу пройшло до першої суперечки? Час. Hours. Час? Окей. Наш герой. Наш герой. Окей. What about some others of you? Інші варіанти. 3 months? 3 місяці. Грошини поділили. Yeah? About 3 months? 3 months. Okay. See, at that moment, there is a crucial thing happening. От в той момент відбувається критично важлива річ. Are you going to accept this new wife the way she is? Чи приймеш ти оцю новоспечену дружину такою, яка вона є? Or are you continually going to try to change her? Чи постійно будеш пробувати її міняти? Is she going to accept you as her husband the way you are? Прийме вона тебе як чоловіка таким, як ти є? Or is she going to say, ой-ой-ой, I need to change him. Чи буде казати, ой-ой-ой, треба його міняти? You see? And at that time, і от той момент, you have a New Testament worker. У вас є новозавітний працівник. When you accept each other the way you are, and everybody has pluses, everybody has minuses. У кожного є свої плюси, свої мінуси. And you begin to see that sometimes a minus is a plus, and sometimes a plus is a minus. І ви починаєте бачити, що інколи мінус стає плюсом, а плюс стає мінусом. When I got married, I had so many pluses. Коли я одружився, в мене стільки плюсів було. But after a few years, пройшло декілька років. I learned from my wife. Я від дружини дізнався. Some of those pluses, що деякі з цих плюсів виявляються досить такі великими мінусами. So you see, and this is the process of producing a New Testament worker. Це процес створення новозавітного працівника. Now, when you have a New Testament worker, if you look at your little chart, у вас є новозавітний працівник, дивіться діаграмку. Okay. Then you can send them out. Тоді його можна послати у світ. You have prepared them with gifts. Ви їх приготували. Одарили. You are there together, you have received a calling from God. Ви отримали покликання від Бога. You find a place in the world where they can work. Ви знаходите місце у світі, де вони можуть працювати, служити, ходити туди. And then something comes. І потім you come here
in November. Щось появляється. Abraham, ви приїздите сюди у листопаді місяці і кажете: Авраама, слухай, знаєш, що получилося? Оцей чоловік, який минулого року народився згори. He had some new people born again. У нього народилися згори нові люди. Fear, was that message from Roman on and survivor or not? From Russia? Yeah. It was? Or was it not? Was it separate? From Krasnodar? I will say it. Okay. Roman, who was here? Роман Борисович, який he had a ministry in Krasnodar. Він завершував служіння у Краснодарі. And through that ministry, a man служіння, new life ministry like we're doing. Служіння нового життя для чоловіків, як ми тут робимо. A man was born again. Чоловік народився згори. And that man a year later, пройшов рік. He just was upset about a friend. Цей чоловік був незадоволений своїм другом. And it's a long story. The friend історія was in довга. Another village and той друг був в іншому селі. The house was already closed, nobody lived there and whatever. Будинок закритий, ніхто не живе. And eventually he said, maybe він сидить. This man is visiting his grandmother. Може цей чоловік приїхав до бабусі своєї. Ну от Бог не відпускає його і все. So he went to that grandmother. Він поїхав до цієї and бабусі. And there was his friend. Там друг його. Drinking. П'є. Why are you drinking? Ти чого п'єш? Well, because I'm just about ready to kill myself. Та я вже готовий себе вбити. But I'm a bit scared, so I'm drinking first. Тільки я трошки переляканий, тому хочу спочатку напитися. And he said, you know, I have some good news. Ти знаєш, в мене для тебе добра новина. Jesus has done something wonderful for me. Ісус для мене зробив. And he wants to do something wonderful for you. Дещо чудове. І хоче зробити щось чудове для тебе. And he told the church. Він повів чоловіка в церкву, стали на коліна, чоловік народився згори. І тепер цей чоловік, другий, є лідер ОНЦЕР в Краснодарській області. Проводить заняття з організації нових церков у Краснодарському краї. Алілуя! Okay, are any of you here already in the stage of equipping and developing? So you have New Testament disciples. Хто з вас зараз знаходиться на тому етапі, що ви вже оснащаєте, екіпіруєте людей? От є у вас новозавітні учні. Ви основи вже пройшли. Okay, you have some. All right, would you stand up? Станьте, будь ласка. Хто вже основує? Okay, Слава. Хочеш поділитися історією? Будь ласка. Можна, дуже коротко, буквально, саме свіженька історія. Вчорашня, матеріалами, які ми проходимо тут, ділюся своєю дружиною, звичайно. І от вона вчора йде, там вулицею. На нашій вулиці є один чоловік, який старший, вже багато років п'є, його рідко може зустріти тверезим, і тут він попадається їй тверезим. Вона підходить до нього, вітається і каже: «Слухайте, дід Васі, мене, ви знаєте, так совість гризе, вже давно дуже гризе совість». Він такий, знаєте, розуміє, що таке. «А що таке? Ви знаєте, я скільки років вас знаю, і я вам ще ніколи не сказала, що Бог вас любить і хоче спасти вас, і хоче дарувати вічне життя». Знаєте, цей чоловік такий, ну просто в шоці. Він роки її знає, їй вже, скажімо, там 35 років, да? І просто шокований. І в них, знаєте, така зав'язалася розмова. Звичайно, він не помолився молитвою покаяння, але для нього це був такий і шок, але і такий дзвіночок, да? І вони десь домовилися про подальші розмови. Хоч, знаєте, я знаю, що ми тут чимо більше практику того, що чоловіки чоловікам, жінки жінкам, але все-таки це був момент того, що коли ми передаємо своїм дружинам чи дітям ту інформацію, яку ми тут отримуємо, то вони запалюються і можуть це використовувати у повсякденному житті, коли моляться про це, щоб Господь дарував їм таких людей, де можна засвідчити про Христа. Якраз Віра підійшла, ми не почули. Цей чоловік прийняв Христа чи ні? Ну, думаю, що ні вчора, скажімо так. Дякую. Ми будемо ще далі говорити. Think about that beautiful testimony. Подумайте про це прекрасне свідчення. Here is a wonderful believer. Ось чудовий віруючий. She goes to an unbeliever. Людина підходить до невіруючого. She says, you know, I'm sorry. Не каже. I've not been a good person. Я погана людина.
I've known you a long time. Давно тебе знаю. And I have a secret. І в мене є свій секрет. And I never told you. А тобі ні разу не сказала. Would you forgive me? Пробачиш мене за це. Jesus loves you. Тебе любить Ісус. What a whole new way of doing evangelism. Абсолютно новий спосіб благовістя. No, you are a saint. She could have said, "Oh, there, I'm so glad that this time you are not drunk." Вона могла б сказати йому так: "Ой, яка рада, що ти хоч цього разу не п'яний." I've been wanting to talk to you, but you're always drunk. Хотіла з тобою поговорити, а ти постійно п'яний. But now you're not drunk and I want to tell you. А тепер ти тверезий, отже хочу сказати тобі, що Бог тебе любить. She had a complete different way. А в неї абсолютно інший підхід. No condemnation. Ніякого засуду. Lowering herself. Вона принижує себе. Yeah. Wow. Thank you. Дякую. All right, we're talking about it. We have a few minutes to pray. Отже, ми говорили про це, у нас декілька хвилин на молитву залишилося. Some of you are ready to raise your hand and stand up if you have a New Testament laborer. Дехто з вас уже готовий був підняти руку, якщо у вас є цей новозавітний працівник. A New Testament laborer. Новозавітний працівник. So you're doing the second thing. Ви другий пункт робите. Ви людину екіпіруєте, готуєте. Станьте, будь ласка. Okay. Якщо ви оснащаєте людину, готуєте людину, станьте, будь ласка. Хто ще? Okay, we have 4, we have 5. 5. Okay. All right, I'll pray for those who are standing. Я помолюся за тих, хто стоять. Heavenly Father. Отче небесний. Here is what you've put in our hearts. Ось те, що ти поклав в наші серця. Not to have men just repenting. Щоб у нас не просто каялися чоловіки. But have men serving Jesus Christ. А щоб чоловіки служили Ісусу Христу. Doing Matthew 28. Виконуючи те, що написано у 28 розділі Євангелії від Матвія, роблячи людей учнями, які стануть новозавітними працівниками. Thank you for these brothers. Дякую за цих братів. And thank you, Holy Spirit. Дякую тобі, Духу Святий. For giving these brothers wisdom. За те, що ти даєш мудрість цим братам. Giving these brothers capabilities. And giving these brothers fruit. І плід. And now I pray that you will do it again in their lives. Я молю зробити це знову в їхньому житті. It needs to happen again. Це має статися знову. And we read in your word that it is not of ourselves, що це не від нас. It is the gift of God. Це дар Божий. Thank you for your generosity. За щедрість твою. Thank you, Holy Spirit. Дякую, Духу Святий. Thank you, Jesus. Дякую, Ісусе. Thank you, Heavenly Father. Дякую, Отче Небесний. Amen. Амінь. Амінь. Алілуя.